громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Патріотом можна назвати, звісно, який має активну громадську позицію. Тобто не просто постояли побалак, але висловлює, як і в газеті, так і в соціальних сітях, який підтримує і виступає лідером, за яким люди потягнуться. Тобто він має свою позицію, яку висловлює і за яким ідуть люди. І в першу чергу за Україну і за Арбузинщину. Яка буде любити цю землю, на якій стоїть? Ота буде патріотом. А якщо не буде любові в нас до землі, як ми її зараз загадили геть усе, то ніякого патріотизму не може бути. Повинні думати вперед за землю, а потім вже за людей. Той, хто щось робить і мало балакає. Кожен робить те, де він працює. Підприємець за своє відповідає, голова сільської ради за своє, той, хто робить дороги, відповідає за дороги, той, хто сіє пшеницю, відповідає за її якість і за кількість. Все. Я вважаю, що це громадянин, який вкладає, мабуть, щось в розвиток свого краю, там, де він проживає. Працює, наприклад. Ось як якийсь фермер, якщо він, у нього є спроможність, він може там кошти на... дати на щось там, наприклад, на якісь потреби. Так само селищна рада, ось, наприклад, якщо селищний голова наш Трав'янко, він також багато вкладає ось там коштів, виділяє для того, щоб у нас щось зробити. Я вважаю, що це патріот. Мені здається, всі ми патріоти, ви знаєте. Особливо когось виділити не можемо. Всі ми патріоти, тому що ми тут живемо, працюємо. Дбаємо про наш край, тому ми, здається, всі ми патріоти нашого краю. Патріот не той, що кричить, патріот в душі. В вищеселовній власті там нет патріота. Може, є серед хлопчиків ті, що воюють. У мене син теж воює в Донецьку. Може, оті патріоти, може. Тільки не вищестоящі. Конкретно тих, що воюють напередку, саме перше. Їхніх близьких родичів. В другу чергу волонтерів, які вже 3 роки снабжають нашу армію. В третю чергу наших людей, простих оцих бабушок, дідушок, які останню ковдру себе знімають і перейдуть на фронт. Все, більше я ніколи не бачу. У мене це мій брат, який відслужив в зоні АТО і прийшов 1,5 року, якого чекала сім'я, якого чекали ми. Так само наші хлопці, патріоти, це ті, що... І відбули зону, не дивлячись ні на що, а то і ті, що на сьогоднішній день тут працюють за благо свого села. І населення, яке чимось переймається, допомагає. Кожен, хто переживає за свій рідний край, за свою країну і, допустимо, на благо, то це вже кожен буде патріот. Те саме менше наше покоління, коли ми приходимо до школи і бачимо, як вони патріотично співають гімн, завжди із рукою на грудях, це також є наші маленькі патріоти.